Господь на небі мав свій план. Не міг дивитись на руїни, тому покликав на Майдан синів і дочок України. Він ніс за хмару сім любов, навчав добра, як в дні минулі. Та пролилась безвинна кров, вп'ялись серця свинцеві кулі. У фарисеїв, у катів все відбувалося по плану. Вже сотню знищено життів відважних ангелів Майдану. Ті оборонці підвелись, світ огортаючи любов'ю, а їх убивці залили бруківку ненависті й кров'ю. Надія істина свята, молитва й віра все опертя. Їх потім друзі на щитах з Майдану провели в безсмертя. Між підлістю і смертю крок. Майдан – це тільки передгроздя. Горить будинок профспілок. В Михайлівський борців завозять. А далі, далі бочий дім. Під скорбне кача в домовині. Красиві, дужі, молоді, під знаменом блакитно-синім. Господь дивився звіддаля на кров людську, на кожну рану і на боротьбу благословляв живих ангелів Майдану. Хай нажираються кати, вони пощезнуть, і насіння святої досягне мети борців відважне покоління. Обману і сваволі ні, на ката досить гнути спини, проклятій скаже злодійні народ великої країни. За це киями, чобітьми, за це прицільно кулі в груди. Країна, нація – це ми. Ми жити хочемо, як люди. Не зрадьмо волі і мрій свої. Господнього не зрадьмо плану, бо нас із неба проклянуть навіки ангели Майдану. Їх серце б'ється в небесах, небесна сотня молодих, а в мами сльози на очах, і так душа болить за них. Світлі пам'яті небесної сотні.